Безпекова ситуація на Сумщині. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх зустрівся з представниками мас-медіа після засідання Ради оборони регіону. Починає промову з проаналізованого фактажу за декілька років. Почалась війна у 2014 році, і практично в усіх областях нашої країни відбувалися певні заходи оборонного характеру. Які? Тобто готувалися фортифікаційні споруди, готувалися захисні споруди, готувалися підрозділи територіальної оборони, готувалися органи управління районів, областей, які мали функціонувати в умовах воєнного стану. Тобто це скрізь проводилося, ці заходи проводились по всій країні. Коли ми з вами тут зустрілись, в квітні місяці я проаналізував і частково вам уже цю інформацію давав, що є певні проблеми, які існують в Сумській області. Наприклад, я вам скажу, що по фортифікаційним спорудам з 2014 по 2021 рік на фортифікаційні споруди, на ті 560 кілометрів, які ми знаємо, кордон, було витрачено всього 8 мільйонів. 8 мільйонів на 560 кілометрів. Ви ж розумієте, що це нічого. Що стосується укриттів? 7 мільйонів по всій області. За 8 років війни було витрачено всіма громадами, всіма бюджетами місцевими, обласними. Витрачені такі кошти. 8,4, 6,8. Якщо ми сьогодні кажемо на ці заходи, в тому числі підтримки Збройних сил, у нас витрачено 2 мільярди 625 мільйонів, і левова частка пішла на захисні споруди, які ви знаєте. Ми теж мали проблему, і Рада оборони національної безпеки і оборони сказала, що місто Суми, місто Конотоп – одна із гірших громад по захищеності. І ми почали цим займатися. На сьогодні сумські оборонці не дають ворогу шансів навіть думати пхатися у бік українського кордону. За останні півроку було зроблено дуже багато, говорить пан Артюх, для захисту населення і обороноздатності регіону. Працювали сотні інженерної техніки. Це працювали тисячі людей. І це все за 6 місяців. І це все за 6 місяців ми витратили на підтримку Збройних сил, укріплення, фортифікаційні споруди понад 2 мільярди в цьому році. За півроку всього-навсього. А які сьогодні існують загрози? От ви задавали собі таке питання? А що ж сьогодні нам, сумчанам, найбільше є небезпечно? Всього три. Три пункти. Це, ми всі вже до цього звикли, це артилерійські обстріли наших прикордонних громад. Більше 4 тисяч за останні місяці було обстріл. Більше 4 тисяч. І там страждають наші громади, наше населення. Друге – це авіаційні ракетні обстріли по всій території області. І ми це відчуваємо, ми це чуємо практично кожен день. Це друга загроза. І третя загроза, якої ще півроку тому не було, це дії диверсійних груп противника, які заходять на нашу територію, які вбивають наших людей, які знищують нашу інфраструктуру. Це три загрози, проти яких сьогодні, в першу чергу, це Збройні сили, сили безпеки Сумської області роблять все можливе для того, щоб якнайменше вплив ворога був на людей і інфраструктуру нашої Сумської області. Зробили ще не все. Посилювати безпекового регіон доведеться постійно, говорить Володимир Артюх. Але на сьогодні, по оцінці військових командувачів, робота ведеться достатньо ефективно. Да, ми її значно збільшили потенціал і можливості протиповітряної оборони. У нас сьогодні є підрозділи, у нас сьогодні є зброя, у нас є система управління і тактика застосування цієї системи. Ми покращили систему оповіщення. Були
недоліки, і тут, до речі, на ваших, на моїх зустрічах з вами були, лунали ці проблеми, ми її теж удосконалили. Вона сьогодні, ви чуєте, як часто вона лунає, тому що взагалі-то джерела цієї інформації щодо прийняття рішення про оповіщення збільшили в десятки разів. Десятки разів. Так же, як і збільшили фінансування на оборонні питання в десятки разів за півроку. Виклики є і будуть, наголошує очільник області. Оборонні можливості мають ставати дедалі більш стійкі і ефективніші. Можливо, це за єдиної умови – консолідація абсолютно всіх громад регіону.